гідрологічна обстановка на території Чернігівської області склалася наступним чином. Внаслідок підйому рівня води в річці Снов та переливу ґрунтової дороги залишається ускладненим транспортне сполучення між селами Великий і Малий Дирчин. Ділянка, яку підтоплено, складає 165 метрів, а глибина понад 110 сантиметрів. Сполучення здійснюється за допомогою автотранспорту підвищеної прохідності, а також в об'їзд через Сновський район. У Сосницькому районі внаслідок підйому рівня води в річці Десна призупинено функціонування паромної переправи між районним центром Сосниця та населеними пунктами Пекарів, Кнути, Костерів та Синютін Пекарівської сільської ради. Сполучення здійснюється через Куропський район. У місті Новгород-Сіверський у зв'язку з підтопленням понтонного мосту через річку Десна призупинено автотранспортне сполучення з селами Бирине, Прокопівка та Підгірне Новгород-Сіверського району. Транспортне сполучення можливе через Сумську область. Внаслідок підйому рівня води в річці Дніпро у селищі Раду Ліпкінського району стався перелив ґрунтової дороги на ділянці 15 метрів та глибиною до 10 сантиметрів, в результаті чого ускладнено сполучення з вулицями Дніпровською, Набережною, Новікова, Гоголя та провулком Паромний. На зазначених вулицях проживає 46 чоловік. Підтоплення домогосподарств та будівель відсутнє. Слід зазначити, що у разі ускладнення гідрологічної обстановки підрозділи управління ДСНС України Чернігівської області готові до виконання своїх завдань за призначенням.